Вівторок, 9 ранку. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. Як розпочинається цей день в Україні і світі? Довідайтеся просто зараз. Народному депутату Миколі Тищенку оголосили підозру через напад на військовослужбовця. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Нардепу закидають незаконне позбавлення волі, побиття людини. Минулого тижня між Миколою Тищенком і колишнім бійцем спецпідрозділу «Гуркракен» Дмитром Павловим стався конфлікт у середмісті Дніпра. Мережі поширили відео, на якому люди в односторях намагаються затримати Павлова і викручують йому руки. Чоловік увесь час тримається за візочок, у якому лежить немовля. Зі свого боку Микола Тищенко називає нападником Павлова і запевняє, що той намагався зірвати слідчі дії. Також нардеп звинуватив ветерана в ухиленні від служби. Національна поліція відкрила два кримінальних провадження проти нападників на Дмитра Павлова через завдання тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Володимир Зеленський звільнив генерал-лейтенанта Юрія Содоря з посади командувача об'єднаних сил ЗСУ. На його місце призначив бригадного генерала Андрія Гнатова. Укази оприлюднили на сайті Офісу президента. Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Прилетіло по військовому об'єкту окупантів у Криму. Проєкт «Схеми» опублікував супутникові знімки з наслідками атаки 23 червня. Напередодні на півострові було гучно, зокрема в селі Вітине, неподалік Євпаторії. Там розташований центр дальнього космічного зв'язку, що входить до повітряно-космічних сил РФ. Це важлива частина в системі російського космічного зв'язку і супутникової навігації. На знімках видно сліди пожежі. Атаку поки що офіційно не прокоментували ні в Україні, ні в Росії. Україна сама ухвалює цілі для ударів. Так у Пентагоні прокоментували волання Кремля про обстріл Севастополя. Заяву зробив речник відомства. Він зазначив, що Україна здійснює власні військові операції і куди бити обирає сама. У Москві так обурилися ударом по військових об'єктах в окупованому Криму, що навіть викликали амбасадорку США до російського міністерства закордонних справ. Росія заявила, що Сполучені Штати відповідальні на рівні з цитата київським режимом за цей кривавий злочин. Поле бою вже облишили понад 536 тисяч окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Отже, напередодні вороже військо поменшало на майже 1200 осіб. Збройні сили знищили також 4 російських танки, розтрощили майже 20 бойових машин, більше не стрілятимуть також 40 ворожих артилерійських систем. Не злетять у небо понад 30 безпілотників, перетворили на брухту одну крилату ракету росіян, менше ФСБ-гарвників і в автопарку, мінус 6 десятків. Також відмінусували і 6 одиниць спеціальної техніки. Горить російський РЕП, палає зв'язок. Що за масштабна пожежа сталася у підмосковному Фрязіно? І чому це на користь Збройним силам? Скільки російських нафтобаз знищили бійці СБУ із центру спецоперацій А? Скільки шахедів та ланцетів спопелили українські крилаті «Нептуни» у Єйську? І що українські захисники кажуть про нарешті отриманий боєкомплект від західних партнерів? Більше в матеріалі Олексія Пасака. Що там, крило? Тебе. Засняв. Підмосков'я, червень, спека, необережне куріння. Московити стрибають із вікон. Пригнули. Один. Випав. Пригнув? Да. Випав. Куди пригнув? Із окна. Та на окні ще хтось? Да, два чоловіка там. Пожежа у місті Фрязіно в науково-дослідному інституті «Платан». За дивним збігом обставин, саме там, де виконують замовлення для російської оборонки. Знизу, кажуть, почало все горіти. Народ, бідолаги в окнах, блін, сидять, кричать, що дихати нічим. Російська пропаганда нарікає. Працівники всередині відрізані вогнем. Кількість жертв вже сягнула десятка. Декілька осіб загинули, вистрибнувши з вікон. Решта вчаділи у приміщенні. Окна вибивають. П'ятий, шостий, сьомий, десь так, непонятно. Там в лівому кутку дим іде, мужик там, блін, ще труба. Де пожарні, блін? Вон там люди. Помогите, кричить.
У Центрі протидії дезінформації про українському РНБО зауважили, інститут спеціалізується на розробці радіоелектронного обладнання. І саме його потім використовують у ворожих РЕБ-системах та навігації для російських дронів. Також у Платані створюють системи зв'язку, які координують спільні дії російських загарбників. Да вообще, блин, сильно дымит прям. Вон шлейф какой-то. Да уж оставили, догорело, новый построили. Російська пропаганда заявляє, буцімто науково-дослідний інститут вже давно не працює на міннападу Тимчасової Федерації. Але достеменно це невідомо. Так само невідомо, чи непричетна законспірована агентура ГУР до підпалу чергового російського об'єкта. Утім, абсолютно публічно відома інша інформація. Спецпризначенці СБУ успішно уразили вже понад 30 російських нафтобаз та терміналів. Про це заявив президент України під час привітання бійців Альфи. Українці мають знати і мають бути вам вдячними за мінусування економічного потенціалу Росії, який працює на війну, за удари по російській нафтопереробці. І вже уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави-терориста. СБУ успішно уражає військові об'єкти окупантів. Українські ЗМІ повідомляли, у ніч проти 21 червня Служба безпеки спільно з ВМС та ракетними військами ударила по Єйську, що в Краснодарському краї, під прицілом Центр навчання та зберігання дронів. Тепер російські джерела заявляють про наслідки атаки. Знищені 20 шахедів, а разом із ними ліквідовані кілька інструкторів та технічний персонал. Також українські «Нептуни» спопилили півсотні ланцетів та 40 дронів-розвідників «Зала». Українські крилаті ракети поступово розширюють зону використання, а бійці на передовій нарешті почуваються вільно. Очікуваний понад півроку боєкомплект надходить у достатній кількості. Про це кажуть військовослужбовці, які працюють з американськими САУ «Паладін» десь на Донеччині. Дуже був голод, у нас був ліміт на снаряди, досить великий ліміт був. І це чулося і по піхоті, ну, лізли з усіх сторін. Піхота страдала, а зараз вже як такого снарядного голоду нема і працюємо гарно. Використовуємо фугасні, димові боєприпаси, міни використовуємо, і осколочно-фугасні. І касетні? І касетні теж. Касетні дуже гарно використовувати. У них площа ураження велика, плюс там субелементи в касетах, що знищують і піхоту, і легкоброньову техніку. Якщо вже достатньо БК, то чого ж бракує? Бійці кажуть, насамперед, людей. У нас дуже мало є, не вистачає людей. Може, навіть і половини не вистачає. А ще бракує спокійних хвилин. Ворог постійно заважає святому. Часу на обідню перерву. Отак прилетів осколок, такий, як палець великий. А другий отако був лоток з сердельками, то просто в лоток якраз сніданок нам підігрів. Так що. Буває, тільки накидаємо, да. А тут до гармати. Так, і тобі. Ну. Так, побігли. Олексій Пасак, «5 канал». Як надати більшу допомогу Україні буде нагальним завданням на саміті НАТО в Вашингтоні, про це заявив генеральний секретар Альянсу. Він приїхав до Парижу звірити годинники перед ювілейним самітом. Єнс Столтенберг зустрівся з Еммануелем Макроном. Обидва зазначили, що підтримка України у війні з Росією має бути непохитною і стабільною. Макрон подякував Столтенбергу за його роботу на посаді генерального секретаря, адже це фінальні місяці його праці. На саміті у Вашингтоні нашим найнагальнішим завданням буде надання більшої підтримки Україні. Після повномасштабного вторгнення Росії члени Альянсу вже надають безпрецедентну підтримку. Але нещодавні прогалини і затримки у ній мали свої наслідки на полі бою. Ми маємо забезпечити Україні передбачуваність і підзвітність, необхідну їй для самозахисту. Тому я очікую, що члени Альянсу, коли ми зустрінемося на саміті, погодяться на те, що
щоб НАТО очолила координацію і надання безпекової допомоги і тренувань для України. Я також запропонував довгострокові фінансові зобов'язання для України. Наша підтримка не в тому, щоб зробити НАТО стороною конфлікту, а щоб гарантувати, що Україна зможе відстояти своє право на самооборону. Фундаментальне право, яке закріплено в статуті ООН. Наша підтримка України залишається і буде залишатися незмінною. Ми і далі будемо мобілізуватися для виконання нагальних потреб України. І далі будемо заявляти про нашу беззаперечну рішучість стояти пліч-о-пліч з українцями в довгостроковій перспективі. Дипломати Європейського Союзу підтвердили домовленість про використання російських грошей на закупівлю зброї для України. Йдеться про доходи від заморожених російських активів. Перший транш – 1 мільярд 400 мільйонів євро. Нададуть його до кінця року. Кошти спрямують через Європейський фонд миру. Міністри закордонних справ засідали в Люксембурзі, затвердили також 14-й пакет санкцій проти Росії. Обмеження уперше стосуватимуться російського скрапленого газу. Говорили на саміті про Грузію. За словами верховного дипломата ЄС, обмеження проти Тбілісі вже узгодили, якщо Грузія надалі йтиме антидемократичним курсом. Це, зокрема, зменшення фінансування. Ми маємо надати Україні більше засобів протиповітряної оборони, більше боєприпасів і більше підтримки для розвитку власних промислових потужностей. Путін продовжує атакувати переважно енергетичну інфраструктуру. Він хоче довести, що Україна є вразливою, а ми маємо довести, що будемо підтримувати Україну і далі. Президент Польщі з візитом у Китаї. Одна з головних тем переговорів – російська війна в Україні. Перед поїздкою до Пекіну Дуда відповів журналістам на запитання, чи має Китай ключ до миру в цій війні. На думку польського президента, переважно це так. Також темою розмови стала Білорусь. Режим Лукашенка чинить міграційний тиск на Польщу і інші країни Євросоюзу. І Анджей Дуда запланував озвучити свою позицію про це лідеру Китаю. Важлива тема – економічні та двосторонні відносини. Вже оприлюднили перші офіційні домовленості між двома лідерами. Це скасування віз для поляків, які приїжджають до Китаю терміном на 15 днів. А також економічна угода про експорт польської курятини, повідомляє польське радіо. Технології допомагають українським бійцям опановувати найрізноманітнішу зброю – від стрілецької до системи протиповітряної оборони. І такі тренування значно дешевші, ніж навчання з справжньою зброєю. Як бійці відточують майстерність на симуляторах, Віталій Целевський розповість. Бери трошки вище його. Декілька пострілів і ворожа ціль збита. Так оборонець неба Юрій тренується на симуляторі американського кулемета «Браунінг». Саме такою зброєю він планує допомогти закрити небо над Україною. Задля цього тренується по 3 години на день. Очищаємо наше повітря від цієї літучої нечисті, всяких дронів, які несуть смерть нашим військовослужбовцям і мирним жителям. Потрібно зважати на жилі дома, щоб твоя робота була безпечною для мирних жителів і максимально ефективною, щоб та ціль, яка летить над тобою чи перед тобою, була збита. Браунінг уже показав свою ефективність у великій війні. З цього кулемета нашому війську декілька разів вдавалося збивати навіть крилаті ракети ворога. Також використовується враження наземних цілей. Не обов'язково він може використовуватися як на станку, він може вчіплятися на будь-який вид транспорту. Дуже ефективна штука в правильних руках. А це Павло. Нині він відпрацьовує по ворожих цілях із гранатомета. Проте займається і на інших тренажерах. Адже, каже, бійці мають вміти користуватися різними видами зброї. Окрім того, такі тренування значно дешевші, ніж навчання з реальною зброєю. Проте не менш ефективні. Бувають випадки, коли на позиціях є певне обладнання, але не всі військовослужбовці можуть ним скористатися, тому що немає навичок або немає вміння. З радянських часів ще всі знають, що один постріл ракета вартувала як одні «Жигулі». І тобто, наприклад, якщо на полігоні, щоб підготувати гранатометника, це він міг там вистріляти декілька машин. Ну, для бюджету країни, це ось, яка воює, це дуже непомірна втрата.
Гранатомети, системи протиповітряної оборони, стрілецька зброя та багато іншого. Тут військові можуть вибрати різні тренажери. У центрі їх понад 30. Так бійці готуються до реальних бойових дій. Дмитро працює з протитанковими ракетними комплексами. Вирішив навчитися управляти джавеліном. Кожен військовий має бути професіоналом у своїй справі. Тим паче це його життя. Цей професіоналізм, всю сферу, яку він там опановує, це те, що складає його коефіцієнт корисних дій на полі бою. Всі тренажери українського виробництва. Їх виготовляють ще від 2019 року. Такі симулятори закупляють і різні військові частини для бійців. Наша мета – вплинути на процес тренування, який відбувається в Україні. Добавити більше діджиталізації, бо це дуже ефективно, це надає можливість генерувати будь-які певні сценарії бойових дій, можна відпрацьовувати якісь плани. Спеціальний центр схожий на віртуальний тир, де треба влучити у ціль лазерними променями. На таких тренажерах прийшли навчання понад 75 тисяч захисників і захисниць. Віталій Залевський та Олексій Тищенко, «5 канал». Мешканці прифронтової частини Запоріжжя, попри небезпеку, не бажають облишити свої оселі. Якщо окупанти з'являться на подвір'ї, кажуть місцеві, готові взяти до рук зброю, щоб оборонятися. Денис Розенков продовжує. Іди сюди. Хліб, вода та продукти харчування. Так звані гуманітарні набори рятувальники підрозділу ДСНС роздають мешканцям прифронтової Преображенки поблизу Оріхова. Все роблять дуже швидко, адже в повітрі російські безпілотники. Будь-яке скупчення людей може бути мішенью для ударів окупантів. З роботи їдеш до велосипеду, то крутиш подалі. Коли снаряди летять, вище, ну пролітають при тебе снаряди, гра там, артилерія, люба арта. І вони там метр за 200-300 зриваються проти, а я їду. Микола Миколайович бере продукти для себе та сусідки. Каже, поки нема обстрілів, намагатиметься довести, але треба спішити. Що буває? Ракети пролітають, як би то летять, якби тут самоліт, якби тут літак летить, а то ракета. Розпів вже по звуку оприділяємо. Взаємодопомога – запорука виживання у селах поблизу передової. Василь завантажує багажник машини пляшками з водою та коробками із хлібом. Це для всіх пенсіонерів на його вулиці. Ми беремо на сусідів, тому що транспорту немає, у кого в мене, наприклад, є. Я на всіх зразу, а потім приїжджаємо, за мною жінка, і ми роздаємо. Село Преображенка знаходиться поряд із Оріховим та також перебуває під постійним обстрілом росіян. По мирним жителям московити тут гатять майже прямою наводкою. Прилітає так внезапно зараз. Це чим, що зараз страшно, що тишина, робиш, нічого не підозріваєш, воно тільки бабах і прилетіло. І то як-то повезло, якщо десь там трошки в стороні. А ну, якщо рядом, то не повезло вже. Раніше якось стріляли дальнобойниці, САУ, там чуть було, там 17 секунд приблизно від виходу до прильоту. А зараз тишина і тільки бабах одразу і все. За словами фахівців, окупанти, окрім авіації, зараз активно застосовують системи залпового вогню. Мета ворога – це масові руйнування на мирній території. Ураганами достають і кожного дня буквально прилітає. От просто з міну ми виїжджали. Рядом прильоти були урагани, згоріли дома. І, ну, дом він розлажує, карточний домик. От прильот в дом і вдома немає також. В будинку пані Марії вцілілими залишилися тільки стіни. Замість вікон та даху лише плівка. Це наслідки російських бомбардувань. І оце все в мене, ось подивіться сюди. Це все розбите, це як лівку натягнула сюди. Ось вікна, все. Все побите, все розбите. Ось все, дивіться. Ось подивіться, ось там гремянка згоріла повністю, ото ж бомбу кинули, гремянка згоріла. Сусідка Валентина показує свій підвал, каже, із чоловіком прожили тут усю зиму. Зараз висушують приміщення, адже невідомо, коли знов доведеться перебиратися з будинку жити у підземеллі. Ставили дві кроваті, буржуйка в нас тут була, столик, ми тут і їли, і топили, і все. Зараз оце на літо. Трошки повиносили, щоб попідсушувалося воно все. А далі ж, ну, звичайно, це ж від обставин буде залежати. Може, це не буде і не осінню, а це буде, може,
І літом прийдеться ставити. Пенсіонерці Валентині 69. Виїжджати зі свого села відмовляється. Навпаки, каже, якщо прийдуть окупанти, сама візьме до рук зброю та оборонятиметься. Це наша земля, наше все. Тім вірить у Збройні Сили та чекає на перемогу України. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Януковича знову судять, а разом із ним і колишніх міністрів з його команди. У Броварському райсуді минуло перше підготовче засідання за фактами умисних убивств мітингувальників під час Революції Гідності. Проте тривало воно недовго. Розгляд перенесли аж на серпень. Докладніше в сюжеті Олександра Карамушки. Грудня 2014 року. Вулиця Банкова. Ці кадри облетіли весь світ. Тисячі українців вийшли на акцію протесту, бо тодішня влада на чолі з президентом утікачем Януковичем вирішила розвернути країну з курсу на захід назад до Росії. Мирна акція перетворилася на побоїще. Проти людей випустили силовиків зі щитами, кийками та вогнепальною зброєю. Я випадково все виявився постраждалим в результаті подій на Майдані. Тому що ми були на роботі, виконували редакційне завдання, і в той момент нас побив Беркут, це 18 лютого сталося. Сергій, як оператор 5 каналу, активно висвітлював події Революції Гідності. Це він на кадрах із журналістом. До знімальної групи підбігають силовики вже розформованого спецпідрозділу «Беркут». Луплять кийком, пускають у журналістів газ. Оточують та починають жорстоко бити з усіх боків. Кореспонденту Азаду Сафарову зламали руку. Сергій зазнав забоїв. Засідання щодо силовиків відбувалися і раніше. Нині за підсудного сам президент-утікач та його поплічник. Було зовсім несподіване засідання, повістку, на яке я отримав. Тобто були до цього вже засідання, де були вказані конкретні особи з поліції, які були винні в цьому. Але сьогодні було засідання саме щодо Януковича. Крім Януковича, обвинувачених ще 9. Це, зокрема, колишній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, екс-голова СБУ Олександр Якименко та екс-міністр оборони Павло Лєбєдєв. Справу за кримінальним провадженням щодо умисних убивств мітингувальників взимку 2014-го відкрили ще 7 років тому. Проте тільки зараз відбулося перше підготовче засідання. Перше зібралися, намагалися зібратися всі учасники. Була більша частина потерпілих, були їх представники, були прокурори. Проте захисники обвинувачених з'явилися не в повному складі, тож засідання закінчилося, ледве розпочавшись. Не підтверджені ті обставини, які вони посилаються у своїх клопотаннях про відкладення судового розгляду. Зокрема, захисник Лєбєдєва, адвокат Солодко, він надав клопотання про те, що він перебуває у закордонному відрядженні. Що це за відрядження, у якій справі? Інші захисники взагалі не повідомили, чому вони не з'явилися у судове засідання. Як ти вважаєш, цей суд коли закінчиться чи ні? Я не знаю, це вже якийсь квест просто, я не можу... Не можу прогнозувати, тому що за весь час всіх засідань відпущено дуже багато учасників, обвинувачених. Вони просто випущені через те, що давність подій сплила. А деякі обміняні в Російську Федерацію, ну, я не знаю. Президенту втікачів вже давно інкримінована державна зрада та пособство Кремлю. Оболонський суд Києва ще 5 років тому засудив Януковича до 13 років за ґратами. Чи отримає він іще один термін, суд визначатиметься. Наступне засідання призначили у серпні. Олександр Карамушка, Олексій Тищенко, 5 канал. В середмісті Харкова запрацювала лавка деокупації. Там продають свіжі овочі, вирощені на деокупованих, звільнених територіях області. Цей проєкт розробили харківські волонтери. Так вони вирішили підтримати селян, які повернулися у зруйновані росіянами домівки на Ізюмщині. Детальніше Оксана Нечепуренко розповість. Це раз. Є картопелька. Ось ця маленька. Ось така дрібна, молода. Є зараз принесу. Більше, я велика.
А ще кабачки, цибуля, зелені, мед. Щоб потрапити до ядки у Харкові, ці овочі подолали понад сотню кілометрів. Ми починаємо цей проект в колаборації з селом Студінок, це село Ізюмського району. Воно майже на кордоні Харківської і Донецької області. Ідея допомогти з відновленням господарства на деокупованих територіях у волонтерів одного з харківських гуманітарних фондів виникла ще рік тому. Ми спочатку розмовляли з нашими мешканками і мешканцями деокупованих сіл і зрозуміли, що треба зав'язувати з тим, щоб возити їм просто якусь гуманітарну допомогу, будь-що, неважливо, це пакет їжі або генератор, тому що треба повертати їх до життя і давати їм, є такий вислів, давати не рибу, а вудку. Разом із партнерами харківські волонтери надали селянам теплиці, інвентар та насіння, а влітку приїхали купувати перші овочі. Це оце дагосіки оці, це всі вже будуть скоро, я їх попідв'язую і будуть вони вже. Ось, якщо хочете, я вам покажу, вам є вже маленький огурчик. Ми забирали у наших дівчаток, у пані Марії та Наталі, вони нам надавали зелень різноманітну. Це лимонна м'ята в нас. Прив'язати. Це теж лимонна, а ця в нас холодна. Вони просто ось, як бачите, вже потрошку приносять нам зелень, салатик, кріп, зелену цибульку, а потім ми вже собі все привозимо і розставляємо. До проєкту вже долучилися 13 учасників. Овочі зі зруйнованих росіянами територій продають у середмісті Харкова. Лавка деокупації відкрилася декілька днів тому і викликала неабияку цікавість. Багато хто питає, чи будуть квіти. Хтось питає морковочку певного розміру, тому люди хочуть у нас бачити щось таке, що, знаєте, мабуть, в дитинстві у батьків на городі вони ласували і хочуть бачити це в нашій лавці. А ми передаємо ці питання до наших селян. Прийшла людина на другий день і каже, я бачив вас в інстаграмі, що у вас є оця цибуля, я тільки за нею прийшов. А ми такі, вибачте, її нема, вона закінчилася, ми запишемо вас і перетелефонуємо. Товар розлітається швидко, щодня в лавці обслуговують понад сотню покупців. Так, ось таких чи хочете? Ні, таких. Хорошо, так. Кабачки брала, молоду картоплю, зелень, мед. Які враження? Гарні враження, все свіже. Все соковите. Ну і по цінам також нема ніяких ціни в межах того, що є у нас на ринках, в супермаркетах. Воно все свіже і з деокупації. Та попри таку популярність, волонтери кажуть, їх проєкт не про бізнес, адже беруть на себе, окрім продажу, найбільш витратну частину – логістику. Це та допомога, яка еволюціонувала з пакета з макаронами в так, можливість створювати економічну незалежність для мешканців села. З часом волонтери обіцяють розширення асортименту в Ятці. Поки ж лавка деокупації працює у тестовому режимі. Овочі тут можна придбати від полудня до 8 вечора. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Маємо сьогодні насправді історичний день. Можемо очікувати вже офіційного старту перемовного процесу про вступ України до Європейського Союзу. І, до речі, Молдови також. Про все це ми сьогодні поговоримо. Наскільки цей процес може затягнутися, чи буде він складним, чи надскладним. Все це проаналізуємо далі в марафоні «Незламна країна».